Два дні роботи, 6 тюбиків фарби і ось цінопис готовий. Позаду мене мурал, на ньому зображені кіт і дракон. Художниця каже, їх посил нести людям радість. Такий малюнок створила дніпровська мисткиня Анна Тітова. На ньому синій кіт в окулярах і за книгою. Пухнастий лежить на хмаринці, а поруч відпочиває фіолетовий дракон. Зображена і драбина. Художниця каже, це портал, у який потрапити може кожен, за умови, якщо увімкнути фантазію. А саме ця ілюстрація каже про те, що у нас кожного дня є вибір, в якому світі ми живемо, чи ми робимо наш світ яскравіший, і як саме ми це робимо. Художниці допомагала її подруга Євгенія. Жінка каже, майстерність Анни її надихає та мотивує. Я вважаю, що це про емоції, про те, що Україна і Дніпро – це про життя, це про любов, про фарби, про щось таке справжнє. Місце для муралу художниця обрала не випадково. Поруч зі стінописом – центр розвитку дітей. Наголошує, малюнок буде тішити і малечу, і дорослих. Хороший, красивий. Подобається? Так, дуже яркий. Кольори. Кольори? Так. А що ви відчуваєте? Радість, якщо чесно. Мені подобається, що стіну привели в порядок і не рисували картину. Вона якраз сучасна, підходить ось до цієї вивіски. Очень нравится мені цей рисунок. Веселий, позитивний і яркий. Цей мурал – чергова робота Анни Тітової у Дніпрі. Нещодавно художниця розмальовувала захисні споруди кам'яних баб біля історичного музею. Зобразила на них котів-археологів і стародавніх шаманок. А мені це стало дуже цікаво, і саме тому, що, скажімо, розширення горизонтів – це завжди дуже приємно, дуже класно. І можливість додати до Дніпра не тільки котиків, а й дракончиків, як я дуже люблю. Побачити мурал із котом і драконом можна на вулиці Володимира Вернацького, 17. Даниїл Приходько, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».